Тих людей, які в двох мовах зачитають текст про те, як наша війна корелюється з війною на Кавказі, з боротьбою чеченського народу. Ми багато про це не говоримо, але звірства росіян не почались на Україні. Звірства росіян відомі вже століттями. І особливо останні декілька десятиліть в 90-х роках вони пролили море крові, вбили сотні тисяч людей, безневинних людей в маленькій свободолюбивій Чечні. І чеченці тут, серед нас. І чеченці також на лінії фронту. Є декілька батальйонів чеченських, які воюють за свободу України і за свободу Чечні. І так, коротке порівняння війни в Україні з російсько-чеченськими війнами. Вже не один рік багато аналітиків проводять паралель між путінським режимом, політикою та війною Кремля проти України та гітлерівської Німеччини. І ця аналогія доречна. Але для нас, чеченців, які через вік не могли застати період Другої світової війни, напрошується зовсім інша аналогія. Звичайно, що для нас відправною точкою є взаємне між Чечнею та Росією, політика Кремля щодо блокади нашої республіки і, звичайно, агресія 94-го та 99-х років. До речі, про аналогію з війною в Чечні не раз вже говорили багато правозахисників, журналістів, політиків, у тому числі і прем'єр-міністр Чеченської республіки Ічкерії Закаєв. Analogie tussen de Tsjetsjeense en de Oekraïnse oorlog. Veel analisten vergelijken al enkele jaren het Poetin-regime, het Kremlins beleid en oorlog tegen Oekraïne met Nazi-Duitsland. En deze analogie is passend. Maar voor ons, Tsjetsjenen, die vanwege onze leeftijd de Tweede Oorlog niet hebben meegemaakt, dringt zich een heel andere analogie op. Natuurlijk is voor ons het uitgangspunt en de relatie tussen Tsjetsjenië en Rusland het Kremlins beleid om onze republiek te beledigen en natuurlijk de agressie van 1994 en 1999. Overigens hebben veel mensenrechtenactivisten, journalisten, politici, waaronder premier van de Tsjetsjeense Republiek van Ichkeria, Zakayev, al gesproken over de analogie met de oorlog in Tsjetsjenië. Звертаю увагу довга підготовка до агресії. Насамперед, звичайно, створення негативного іміджу, коли представників народу жертви агресії оголошують то бандитами, то терористами, а в нинішній ситуації, як бачимо, ще й нацистами. Ми пам'ятаємо численні публікації у засобах масової інформації про чеченську мафію, про чеченських авізо, про чеченських викрадачів людей і так далі. Так само за деякий час до війни в Грузії багато писали про грузинських злочинців, навіть бували висилки людей грузинської національності з Росії про підривну діяльність Грузії проти північного сусіда. І, звичайно, багато уваги приділялося тому, що у цій Південно-Кавказькій республіці знайшли притулок та базу чеченських бойовиків та терористів, як вони називали біженців. Het valt op dat er langdurige voorbereidingen worden getroffen voor de agressie. Allereerst natuurlijk het creëren van een negatief imago, waarbij vertegenwoordigers van het slachtoffervolk worden bestempeld als bandieten, terroristen en in de huidige situatie zelfs nazisten, zoals we zien. We herinneren ons talloze publicaties in de media over de Tsjetsjeense maffia, Tsjetsjeense gangsters, Tsjetsjeense ontvoerders enzovoort. Ook werd er de enige tijd voor de oorlog in Georgië veel geschreven over Georgische criminelen. En er werden zelfs mensen van Georgische afkomst uit Rusland gedeporteerd vanwege de subversieve activiteiten van Georgië tegen hun noordelijke buur. En natuurlijk kreeg veel aandacht het feit dat in deze Zuid-Kaukasische republiek Tsjetsjeense militanten en terroristen een toevluchtsoord en basis vonden, zoals ze vluchtelingen noemden. Не будемо повторювати зараз вже всі наративи російських пропагандистів проти українців. Ви їх уже знаєте. При цьому державні мужі Москви всіляко намагаються переконати у неможливості
військових дій, оскільки вони розуміють, що це може спричинити незворотні наслідки. Як говорив Єльцин восени 94-го року, ви уявляєте, що тоді почнеться? Це ж Кавказ, там так запалає. Або що вони поважають територіальну цілісність сусідньої держави, як вони заявляли довгі роки про Грузію, а потім про Україну. Хоча в тому, що їх миролюбіві заяви мали явно свідомо брехливий характер, сумніватися вже не доводиться. Laten we nu niet de verhalen herhalen die al door Russische propagandisten tegen de Oekraïners zijn verteld. Je kent ze allemaal al. Ondertussen doen de staatsmannen van Moskou hun uiterste best om te overtuigen van de onmogelijkheden van de militaire acties. Omdat ze begrijpen dat dit onomkeerbare gevolgen kan hebben, zoals Yeltsin in de herfst van 1994 zei. Kunt u zich voorstellen wat er dan zal gebeuren? Dit is de Caucasus. Of dat ze de territoriale integriteit van naburige staten respecteren, zoals ze vele jaren beweerden over Georgië en later over Oekraïne. Hoewel het inmiddels geen twijfel meer leidt dat al hun vreedzame verklaringen duidelijk leugenachtig van aard waren. Можна згадати і мирний договір між Масхадовим та Єльциним 97-го року, та зобов'язання Москви поважати територіальну цілісність України в обмін на відмову від ядерної зброї, та чимало ще якісь порушення зобов'язань російськими діячами. Та й у розв'язанні війни кремлівські політичні мужі не особливо морочаться, щоразу відпрацьовуючи той самий сценарій, лише з деякими ситуативними відмінностями. Так було на початку 90-х років, коли в надторічному районі Чеченської Республіки було посаджено так званий тимчасовий уряд на чолі з Умаром Авторхановим. А левова частка коштів, що спрямовується в республіку, йшла на утримання цих опозиціонерів. Men kan denken aan het vredesverslag tussen Maschadov en Yeltsin in 1997 en de belofte van Moskou om de territoriale integriteit van Oekraïne te respecteren in ruil voor het opgeven van kernwapens. Wie weet welke andere schendingen van verplichtingen door Russische functionarissen er nog zijn geweest. En de politieke leiders in het Kremlin lijken zich niet al te veel zorgen te maken over het ontketenen van oorlog, telkens weer hetzelfde scenario volgend, zij het met enkele situatiegebonden verschillen. Dit was het geval in het begin van de jaren 90, toen het zogenaamde voorlopige regering onder leiding van Umar Avtorkhanov werd gevestigd in het Naterechny-district van de Tsjetsjeense Republiek. En het leeuwendeel van de middelen die naar de Republiek werden gestuurd, werd besteed aan het onderhoud van deze oppositieleden. Також у Знам'янську йшла велика кількість зброї для підготовки до війни протизаконного уряду. І коли після кількох озброєних вилазок авторханівців і їм не вдалося штовхнути чеченців між собою, вони пішли на відкриту агресію. Приблизно так само спрацювали і кремлівські стратегії в Грузії щодо Абхазії та Південної Осетії. Та ще в цих республіках йшла масова паспортизація населення, видавалися російські паспорти, і подібний метод хотіли провести і в Аджарії, але там щось пішло не за сценарієм. І багато років було протистояння між владою Тбілісі з одного боку та Сухімі та Цхінвалі з іншого. Ook werd er aanzienlijk hoeveelheid wapens naar Znamensk gestuurd om zich voor te bereiden op oorlog tegen de legitieme regering. En toen de Avtorkhanov-leden er niet in slaagden de Tsjetsjenen tegen elkaar op te zetten, na enkele gewapende uitvallen gingen ze over tot openlijke agressie. Het Kremlin hanteerde op een vergelijke manier de strategie in Georgië ten aanzien van Abhazie en Zuid-Ossetië. Bovendien werd er in deze republiek massaal burgerschap verstrekt en werden Russische paspoorten uitgereikt. Een soortelijke aanpak werd overwogen door Adjara, maar daar verliep het anders dan gepland. In vele jaren was er spanning tussen de autoriteiten in Tbilisi aan de ene kant en Sukhumi in Tskhintwali aan de andere kant. Зрештою, Москва пішла на відкриту інтервенцію під приводом захисту вже своїх нібито громадян. Агресорів назвали миротворчими силами, війну назвали примусом до світу. Так була розв'язана і війна проти України. Створення маріонетових урядів у регіонах, провокування збройних конфліктів,
видача російських паспортів, інтервенція на підставі захисту своїх громадян, ну і, звичайно, привертають увагу методи війни. Це килимові масові затримання, тортури, вбивства мирних громадян, мародерство і пограбування, грабежі та багато що. Uiteindelijk ging Moskou over tot openlijke interventie onder het voorwendsel van de bescherming van hun vermeende burgers. De agressors werden vredesmachten genoemd. En de oorlog werd gedwongen vredesafwending genoemd. Precies zo werd de oorlog tegen Oekraïne ontekend. Door marionettenregeringen te creëren in verschillende regio's, het uitlokken van gewapende conflicten, het verstrekken van Russische paspoorten en interventie onder het voorwendsel van de bescherming van hun burgers. En natuurlijk vallen de methoden van de oorlogsvoering op. Dit omvat luchtbombardementen op civiele doelen, artillerie- en raketbeschietingen van steden en dorpen, massale arrestaties, martelingen, moorden op burgers, plunderingen en nog veel meer. De namen van steden zoals Mariupol, Bakhmut, Bucha en vele anderen die wereldwijd bekend zijn, roepen herinneringen op aan de tragedie van Tsjetsjeense dorpen en steden zoals Bamut, Samashki enzovoort. На весь світ прозвучали назви таких міст, як Маріуполь, Бахмут, Буча та багатьох інших. Вони викликають у нашій пам'яті трагедію чеченських сил та міст. Бамут, Самашки, Старий Ачхой, Нові Алди та інше. Про них написано та розказано багато. Правозахисники, журналісти, експерти доводили всі ці факти до всього світу. Чому, звісно, кремлівські злочинці всіляко намагалися перешкодити погрозами, арештами та вбивствами. Нічого нового. Методи опробувані у Чечні, Грузії, інших регіонах. Нині вони діють в Україні. Єдина відмінність, яку я спостерігаю у нинішній війні, це діти. Внаслідок воєн у Чечні було вбито понад 40 тисяч дітей. Але щоб так масово чеченських дітей переселяли до країни-агресора і віддавали до російських родин, мені таке невідомо. Поодинокі випадки бували, потрапляли до дитячих будинків, але такого масового вилучення із сімей, як в Україні, не було. Це слова Ідієва Замбулата, журналіста, письменника, представника департаменту у справах молоді Чеченської Республіки Ічкерія. Er is veel geschreven en verteld over hen. Mensenrechtenactivisten, journalisten, experts hebben al deze feiten aan de wereld bekendgemaakt. Natuurlijk hebben de Kremlin-criminelen op alle mogelijke manieren geprobeerd dit te verhinderen. Met bedreigingen, arrestaties en moorden. Niet nieuws. De methoden zijn getest in Tsjetsjenië, in Georgië. Nu worden ze toegepast in Oekraïne. Het enige verschil dat ik zie in de huidige oorlog zijn de kinderen. Als gevolg van de oorlogen in Tsjetsjenië zijn meer dan 40.000 kinderen gedood. Maar ik ben niet op de hoogte van gevallen waarbij Tsjetsjeense kinderen op zo'n massale manier naar het agressorland werden verplaatst en aan Russische gezinnen werden gegeven. Er waren misschien geïsoleerde incidenten zoals beschreven in de film 12 van de beroemde Russische regisseur Nikita Malkanov. Maar een dergelijke grootschalig geval zoals nu met Oekraïense kinderen heeft zich niet voorgedaan. Dit zijn de woorden van de vertegenwoordiger van de jeugdpolitiek Ichkeria Idijov Zambulat.